Ось таке розриття по вулиці тракторобудівників вже протягом тижня зустрічає місцевих дітлахів по дорозі до школи. Мешканці району бідкаються, що комунальники роблять такі ями щосезону вже протягом 10 років. Тамара Юр'ївна мешкає на проспекті тракторобудівників більше півстоліття. Пенсіонерка запевняє, за цей час тепломагістраль та труби гарячого водопостачання в цьому районі жодного разу не змінювали. От возле школи і тут без кінця, закопають, тільки розроють, що зробити. Ну, це ж краще раз зробити і навсегда. Майстер харківських теплових мереж Олександр також мешкає в цьому районі. Підтверджує, що раніше через постійні аварії доводилося робити розриття кожні кілька місяців. Однак зараз почали прокладати нову теплотрасу довжиною в кілометр. ППУ труба на отоплення, яка мінімум 25 років, у неї гарантія є. Да. І теж пластикова труба буде по гарячій воді, в якій теж мінімум 25 років гарантії. А то й 50. Через відновлювальні роботи постачання гарячої води припинили на місяць. Ну, якщо треба міняти, так треба. А що, якщо зальється? Що тоді? Пусть зробить. В апрелі нам відключили, по-моєму, 20 апреля, коли там. 2200 прийшло за півмісяця. Вони там счетчик поставили свій, я не знаю, що там за счетчик. Вони не гікокалорії считають, а водомір самонастоящий, який там куби ще накручують, мабуть, і все. Комунальники планують завершити роботи 25 червня. Також заміна тепломереж триває на вулиці Гвардійців-Широнінців, 44. Василиса Степаненко та Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив».